Про результати та перспективи запровадження сучасних електронних сервісів для забезпечення прозорості у діяльності міської ради прозвітувала начальниця відділу комп'ютерно-технічного забезпечення Тетяна Лебухорська, яка, підбивши підсумки своєї роботи за рік, заявила про звільнення. Більше про це далі. Останніх 12 місяців роботи відділу комп'ютерно-технічного забезпечення дали можливість запровадити онлайн-трансляції постійних депутатських комісій і сесій міської ради. З грудня 2017 року впроваджено електронну систему поіменного голосування виконавчого комітету міської ради, зробивши Чернівці одним з небагатьох міст, де оприлюднюють такі результати. Безумовно, це дуже важливий крок у напрямку прозорості роботи і підвищення ефективності та відповідальності в роботі виконавчого комітету, тому що коли є кожен голос зафіксований, то вже важко говорити про якусь колективну відповідальність або безвідповідальність, доводиться відповідати громаді за і відповідати і пояснювати кожне прийняте рішення не тільки своєї особистої точки зору, а з приводу того, як це рішення, його прийняття чи неприйняття, впливає на розвиток міста. Окрім цього, було посилено контроль за своєчасним оприлюдненням інформації на сайті міської ради. Розроблено та запущено розділ, де публікуються відомості про публічні закупівлі. Також до кінця року буде завершено розробку нового сайту міської ради, орієнтованого в першу чергу на користувача. То користувач шукає відповіді на дуже потрібні запитання, на дуже прості запитання: як отримати довідку, як оформити субсидію, де можна оформити закордонний паспорт і так далі. І для цього йому не потрібно знати, який департамент чи яке управління цим питанням займається. Власне, цю ідеологію побудови сайту, який орієнтований в першу чергу на користувача, ми закладали для нового нашого сайту. В минулому році і на початку цього року ми розробили дуже детальний дизайн цього сайту, є макети практично кожної сторінки, є детальне технічне завдання, був оголошений тендер, вже є переможець, є розробники, які розпочали роботу над новим вебсайтом. І я вірю в те, що восени цього року міська рада зможе похвастатися завершеною роботою. В свою чергу Тетяна Лебухорська запевнила, що всі нововведення надалі справно функціонуватимуть, а перспективні плани щодо електронних сервісів будуть реалізовані, але вже без її участі. Зізнавшись, що написала заяву про звільнення за власним бажанням, аргументуючи рішення тим, що з новою командою, яка зараз керує містом, у них різні підходи до роботи. Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».